Почалися три місяці літніх канікул, а потім до школи іти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести. Наприклад, все світ корити, і мумію теж, і Ейфеля вежу здолать. Тварину, яка не існує, знайти, і мапу у душі скупать. Хвилю осідлать, створити світлячки, мозок франкерешти не знайти. Зловити до топтаха, пофарбувати світ, до сказу сестру довести. От як багато нам треба зробити перед тим, як ми підемо в клас. Дивіться нас, бо фінеси тепер усе це зробить для вас. Дивіться нас, бо фінеси тепер усе це зробить для вас.